В Ужгороді презентували двотомник Станіслава Аржевітіна «Закарпатська Україна. Викорінення Карпатської України». Книга у понад 2000 сторінок увібрала в себе нещодавно розсекречені документи з історії національно-визвольного руху Закарпаття. Карпатська Україна, ви знаєте, це була, ну, не знаю, років 10, може 15 тому назад вже моя публікація. А яка доля цих героїв, які формували, творили Карпатську Україну? І тут, між іншим, дуже цікаві матеріали, це що стосується тих закарпатців, які в еміграції були, Америка, Канада, щорічно до 70 агентів виїжджало кожен місяць туди, досліджували наших закарпатських активістів. У книзі описана і доля активістів. Перед тим, як видання народилося на світ, автор 15 років досліджував тему визвольного руху Закарпаття. Доводилося працювати з архівами СБУ. Великим подивом автора було, що більшість матеріалів знайшов саме в Києві. Адже в закарпатських архівах було відсутньо чимало літературних справ. Уявляєте, піднімаю літерну справу, яка має 10 томів, таких 10 папок, про те, що робилось у Закарпатті і те, що закарпатські наші чекісти писали в Київ і формували в цих папочках. І коли дивлюсь, хто з ними ознайомлювався, бачу, один-два рази брали працівники галузевого архіву, ну, щоб то перевірити. Ну як так, такі головні ключові літерні справи по Закарпаттю, на їх десь близько 5, і я про них пишу, я даю багато з них матеріалів. Мені здається, якби це мене підштовхнуло, що чому так? Чому ці матеріали наші дослідники чи науковці якби не використовували? З такою ж проблемою зіткнулися і інші науковці, які свого часу намагалися досліджувати цю тему. Ну який архів тоді? Архів обкому партії. Інших нас не пускали. Мені дали, як всі ми знали, оці знамениту червону книжку, пам'ятаєте, шляхом жовтня. Я такий натхненний там почав писати. Ну і дав там прочитати своєму дідові, який був учасником того з'їзду Мукачівського. Каже, хлопче, не пиши таку дурницю. З нагоди презентації видання в Ужгородському національному університеті відбувся круглий стіл. Учасники мали нагоду подискутувати на тему тогочасних політичних рішень та проблем українського західного порубіжжя. Звичайно, мене вразила ця назва. Закарпатська Україна, викорінення Карпатської України. Ну, це настільки влучно, точно і не перевершено, що, знаєте, як говорять, назва Закарпатті калабдову. Тому що однією фразою передати епоху другої половини 40-х років минулого століття, це треба дуже чітко відчувати дух тієї епохи. До участі у круглому столі долучилися онлайн і відомі дослідники із Словацької академії наук, Угорської академії наук Пряшівського університету. У ході презентації переглянули і фрагмент авторського фільму «Автора Колочавські повстанці». Учасники заходу переконані, двотомник матиме науковий, широкий суспільно-політичний розголос.